На українсько-румунському кордоні служба безпеки України затримала рейсовий автобус, в якому виявили 37 мільйонів гривень. Частина коштів була захована в Волізах. Іншу частину п'ятеро чоловіків, які прикинулись туристами, примотали до тіла. За інформацією служби безпеки України, готівка була викрадена в окупованих регіонах України. Наразі розглядається версія, що ці кошти могли призначатися для фінансування російських агентів в Україні.